створено, в 2021-му ви вийшли до Суперліги. Тобто такий швидкими кроками волейбольний клуб здолав ту дистанцію, які інші клуби там долають за більш тривалий термін. Але Полтавська школа волейболу одна з найкращих ще була в колишньому Радянському Союзі. Дуже шкода, що волейбольний клуб «Фаворит» клубний, який представляв область декілька сезонів тому, припинив своє існування. Звісно, на такому спортивній арені Полтавщина повинна бути представлена з точки зору волейболу однозначно. І в Суперлізі має бути цей клуб, який називається волейбольний клуб «Решетилівка», який представляє Полтавську область і полтавський волейбол. От для цього ми якраз тут і зібралися, щоб розповісти про наші плани на сезони і проговорити, показати